В рамках всеукраїнського проєкту «Школа молодого лідера» в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася зустріч учасників шкільного самоврядування загальноосвітніх закладів району. Тут зібрались юні лідери, які прагнуть не лише розширити свій кругозір, уявлення про навколишній світ, а які щиро бажають отримати нові знання та навички, розкрити та реалізувати власний потенціал, талант і здібності, поділитися власними лідерськими напрацюваннями. Сьогодні в Центрі дитячої та юнацької творчості проходить традиційні навчання для лідерів шкільних органів учнівського самоврядування. Тема нашого засідання – це лідери та керівники. Ми разом з дітьми сьогодні намагаємося вияснити, які лідерські якості є найголовнішими для лідерів, працювати спільно в команді, приймати правильні рішення. І я вважаю, що учнівська молодь Міївщини – все ж таки є найкращим прикладом лідерства. Вони талановиті, розумні і вважають все ж таки себе лідерами майбутнього. Нині головна задача молодіжного об'єднання є виявлення лідера та утвердження його лідерських якостей. Інна вважає себе лідером нової формації. На таких зустрічах дівчина з задоволенням ділиться своїм досвідом, умінням формувати команду однодумців задля впровадження і вирішення проблем учнівського самоврядування. Умію організовувати роботу в команді. Я умію виступати на публіці. От, наприклад, в прошлом году у нас здесь проводились парламентські дебати. Я стала одним із победителей парламентських дебатов. Я пытаюсь развивать себе качество работы в команде, удосконаливать качество речи на публике, организовывать команду и четко ставить перед собой цели. Ведь у каждого руководителя задача – это четко поставить цель и распланировать, как с минимальным количеством потерь прийти к этой цели. Сьогодні подібні заходи дають неоцінений досвід нашій молоді. Адже на сучасному етапі державотворення для сучасного молодіжного руху вкрай необхідний зовсім новий формат лідерів. Я намагаюся приїздити на кожне засідання, тому що я вважаю, що це є бездоганний досвід. Нас тут вчать роботи в команді, також як можна найкраще реалізовувати свої лідерські якості. Окрім того, досвід знайомства та обміну досвідом з учнями інших шкіл нашого району. Я вважаю, що це є дуже добрим, адже дуже важливо зараз, в такий тяжкий час для нашої країни, виховувати саме лідерів, які здатні творити історію. Протягом усього часу учасники школи лідерства провели ряд навчальних тренінгів, вчились працювати в групах і в команді. По завершенні ж з задоволенням ділились з нами власними враженнями. Ну, во-первых, лично для себе я приїжджаю сюди відпочити. От учебы, от школы, пообщаться с давними друзьями, найти новых друзей. Это довольно большой опыт, потому что я узнаю что-то новое для себя постоянно, когда сюда приезжаю. Просто я развлекаюсь тут, и мне нравится сюда приезжать. Если мне предлагают, то я безотказно всегда еду.